Майже сторічна будівля станції швидкої допомоги Слов'янська потерпає від відсутності ремонту. 16 машин потребують списання. Зарплатня медичних працівників занизька. Та є і добрі зміни. В цьому році бюджет збільшили майже на 3 мільйони гривень. До станції надійшли 3 нові сучасно обладнані машини швидкої допомоги. Тепер медичні працівники мріють про нову спеціальну форму. Про це вони розповіли представникам громадської ініціативи «Наш регіон». Если можно было для скорой помощи, то есть, ну, вот, пошить комплекты одежды, то есть зимние, летние, такие, чтобы они были красивые, стандартные, аккуратные, пусть недорогие, но фактичные. З подібною проблемою зіткнулися і в міській лікарні імені Леніна. 600 людей медичного персоналу вдягти не так просто. Громадська ініціатива «Наш регіон» пообіцяла звернути увагу для вирішення цього питання. Міські дитячі лікарні також чимало проблем. До останнього часу тут не працював весь четвертий поверх через протікання даху. Реанімація на 6 місць затісна. Все в ній, як кажуть, дихає на ладан. Робота врача не від дзвінка до дзвінка. Робота врача – це 24 години в сутки. Порой за, так скажем, весьма не лучшую зарплату, вот, порой у вас много проблем. Втім, проблеми вирішуються. На зібранні працівників лікарняного закладу головний лікар Валерій Світличний оголосив новину. В город зайшла доволі прилична, велика сума, в розмірі більше 25-26 мільйонів, по-моєму, вот, гривень на приобретення медицинського обладнання. І ми вже, наша дитяча лікарня, вже пройшла всі тендерні процедури, вот, ми заключили договори і тепер в течение, через кілька днів, в принципі, ми можемо починати закупку обладнання конкретно для реанімаційного відділення.